Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Одну людину після аварії в Тернополі госпіталізували з травмами голови, стегна, кровотечею, в стані середньої важкості до лікарні швидкої допомоги. Про це повідомила старша лікарка зміни швидкої допомоги Вікторія Андріуці. За її словами, іншого чоловіка на місці аварії медики оглянули та надали йому медичну допомогу, травм не виявили та до лікарні не госпіталізували. Дорожньо-транспортна пригода за участю чотирьох автомобілів сталася близько 15-ї години на вулиці Об'їзній. За словами речниці патрульної поліції області Катерини Басалиги, зараз на відрізку дороги, де сталася ця аварія, обмежили рух. На місці дорожньо-транспортної пригоди перебуває наша кореспондентка Соломія Струс. Більше про це дивіться о 19-й годині. Керівництво київської компанії, працівників якої 8 лютого засипало ґрунтом на будівництві в Тернополі, не давало вказівок працювати вночі. Про це сьогодні розповів заступник начальника обласного управління Держпраці Володимир Гузенков. За його словами, повідомлення про це від підприємства він отримав сьогодні. Більше розповість Діана Ярошенко. За словами Володимира Гузенкова, загиблі були монтажниками зовнішніх мереж. З керівництва на місці 8 лютого були два виконроби. Нам повідомило керівництво спецмонтажбуду, що в них робочий день з 8 до 17 години. Чому, що спонукало даних працівників проводити ці роботи позаурочний час, а тим більше в нічний час, навіть не застосувавши засоби безпеки, а це мали би, бо глибина тих траншей становила близько 5 метрів, то відповідно до засобів безпеки мали поставити підпорні щити. Зараз важко сказати, чи давав хтось з керівників дану вказівку, чи це була особиста ініціатива даних робітників, щоб завершити дані роботи. Володимир Гузенков каже, управління створить комісію, яка розслідуватиме, чому загинули працівники. До неї увійдуть працівники підрядного підприємства, фонду страхування від нещасних випадків та члени профспілки. Це Галицька, 37. Тут вночі загинули працівники, які копали траншею завглибшки 5 метрів. Тернополянин Роман живе у будинку на вулиці Галицькій, 35. Чоловік свого прізвища не називає. Каже, уночі прокинувся від звуку сирен. То було десь в 2 годині чи щось ночі. Сирена вила, то, певне, скоро їхали, пожарна. Дід мені сказав, що 2 хлопці задусили. А їх було 6, бо були 2 трактори, ну і робочі. Та робили, вон, чистили рів, далі купати туди. Вони там трохи вже купали, бачите, де щит там. А решта не знає ні. Мешканка будинку на вулиці Галицькій, 37, Оксана Бук розповіла. То така вже година була, ну яка не по 11. І ще, кажу, працювали. То така молоде, що, кажу, я так подивилася, кажу, ще так бачила, десь була 5 година, чи ще бачу, 2 хлопці сидять так на тою ямою. Ну, 11 годин, як я лягала, то не ще працювали. Як розповів речник Нацполіції області Сергій Крета, загиблі – жителі Київської та Донецької областей. За його словами, поліцейські розглядають версію, що під час проведення земляних робіт не були дотримані норми безпеки. Один з працівників, який був на цьому будівництві, знаходився в стані алкогольного сп'яніння. І попередньо один із загиблих робітників не був офіційно зареєстрований на цій роботі. Порушене кримінальне провадження за даним фактом за статтею 272 частиною 2 Кримінального кодексу України – це порушення правил на виробництві з підвищеною небезпекою, власне, що призвело до смерті людей. Діана Ярошенко, Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Стаття 272 Кримінального кодексу України передбачає ув'язнення до 8 років, повідомив Сергій Крета. Речниця Тернопільводоканалу Наталія Федорців давати коментар відмовилася. Телефоном розповіла, що підприємство, де працювали загиблі, мало укладений договір з водоканалом. Цю угоду вони розривати не планують. Компанія проводить у Тернополі заміну та ремонт водопровідних і каналізаційних мереж з жовтня 2018 року. За час співпраці претензій до компанії не було. Вона виграла тендер, має ліцензії та дозволи. За словами Наталії Федорців, за умовами контракту підрядники не мали права працювати вночі, у вихідні та святкові дні. Відповідно до чинного законодавства, за техніку безпеки та організацію виконання робіт на об'єкті несе відповідальність підрядна організація.
На Тернопільщині закрили два підпільні цехи з виготовлення алкогольних напоїв. Про це повідомив начальник штабу оперативного управління фіскальної служби області Юрій Парило. Працівники податкової міліції та прокуратури вилучили фальсифікат на суму 2 мільйони гривень. Це спирт, фальсифіковані алкогольні напої, частина, яка була розлита у пластмасову тару, що заборонено законом. Ця мережа охоплювала обласний центр міста Тернопіль і ряд районів області. Проведені обшуки у двох підпільних цехах, а також у місцях зберігання та реалізації фальсифікату. З результатами проведених обшуків вилучено спирт, незаконно виготовлену алкогольну продукцію, вилучено обладнання для її розливу, обладнання, яке використовувалося для упакування алкогольних напоїв з метою надання їм товарного вигляду, вилучені підроблені марки акцизного податку для алкогольних напоїв. Крім цього, вилучено значну кількість порожньої тари, вилучено також в одному з місць тютюнові вироби невідомого походження без марок акцизного податку встановленого зразка. Слід зазначити, що значна частина фальсифікату буде розлита в пластикову тару, використання якої заборонено згідно українського законодавства. На даний час триває досудове розслідування. Відсьогодні тернопільські громадські організації, які працюють з молоддю, можуть подавати заявки на участь у конкурсі програм та отримати фінансування з бюджету громади. Про це повідомила начальниця міського управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей Христина Білінська. Є пріоритетні теми – це національно-патріотичне виховання молоді, розвиток неформальної освіти з молоді, розвиток інклюзивного середовища, популяризація та утвердження здорового і безпечного способу життя, розвиток волонтерства як суспільної важливої самоорганізації молоді, а також окремо це загалом розвитку молодіжної політики, тому що Тернопіль став молодіжною столицею 2020, і нам дуже важливо, власне, загалом розвиток молодіжної політики у Тернополі. Дуже важливо, що ці заходи будуть відбуватися на території Тернопільської міської територіальної громади. Ці заходи будуть відбуватися не тільки у місті Тернополі, але ще у селах, які доєднані до нашої громади. На цей конкурс виділено 300 тисяч гривень. За словами начальниці відділу молодіжної політики міськради Ольги Заверухи, завтра представників молодіжних громадських організацій навчатимуть, як правильно писати програми для конкурсу. Проведемо навчання для усіх бажаючих інститутів громадянського суспільства, розказуємо, як правильно заповняти заявку, як правильно заповняти положення, які статті витрат правильно формувати, як правильно розписувати калькуляцію самого заходу, на що потрібно детальніше використовувати кошти, як сам проводити захід і як про нього звітувати, тому що це є кошти громади, за які має бути фінансова та творча звітність. Головними витратами, на які ми можемо, щоб громадські організації, які щоб себе планували, на що вони можуть витрачати кошти, це на оренду різного обладнання, оргтехніки, тому іншого, на поліграфічні послуги, на друк різних поліграфічних витрат, на придбання різних сувенірів та канцтоварських витрат, на оплату добових. Але головною умовою є, що фінансово не передбачає фінансування на капітальні видатки, а також на виплату заробітної плати та гонорарів. Прийматимуть заявки на участь у конкурсі проєктів до 10 березня, розповіла Христина Білінська. Як повідомила керівниця прес-служби міськради Мар'яна Зварич, такий конкурс в Тернополі проводять з 2011 року. Минулого року на конкурс подали 22 проєкти. На них з міського бюджету витратили 250 тисяч гривень. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 19:00.